Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Традиційно у цій порі програма «Гаряча лінія». У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми будемо говорити про фізкультуру і спорт у Миколаєві. Шановні гості, начальник управління з питань фізкультури і спорту Миколаївської міської ради Микола Роздобудько та директор школи вищої спортивної майстерності Віктор Димов. Сьогодні ми будемо слухати вашу розповідь про стан фізкультури та спорту у Миколаєві. Доброго вечора. Моє перше питання. Я хотів би дізнатися, що входить до мережі спортивних закладів міста Миколаєва і, зрештою, які справи з фізкультурою і спортом у нашому місті? Ну, до мережі входять в місті Миколаєва та спортивні школи, школи вищої спортивної майстерності, вище училися фізичної культури, спортивні клуби. На даний час у нас працюють в місті Миколаєві 28 спортивних шкіл, дві школи спортивної майстерності і Миколаївське вище училище фізичної культури. Де ти хочеш до мережі спортивних закладів? Розкажіть, будь ласка, скільки молоді, за вашими розрахунками, охоплено спортивно-масовою роботою? Ну, в спортивних школах міста на даний час тренується близько 9 тисяч юнаків і дівчат. Із спортсменів міста Миколаєва 285 спортсменів є кандидатами і членами збірних команд України. Ну, поясніть для наших глядачів, які такі найбільш популярні види спорту, на які робиться ставка у нашому місті? Ну, види спорту в нас було, раніше веслування було академічне, веслування на байдарках, каної, велоспорт, батут, фехтування та багато інших видів спорту, які учасники показують добрі результати, їх захищають місто Миколаїв на міжнародній арені. Віктор Миколаївич, розкажіть, будь ласка, про діяльність вашого спортивного навчального закладу. На що робиться ставка, які види спорту у вас є такими основними, і, зрештою, про ваших вихованців. Само название «Школа высшего спортивного мастерства» говорит о том, что это высшее мастерство. То есть это высшая ступень, на которой повышают свое мастерство спортсмены. В нашем городе, в нашей области создана стройная система подготовки. Первое идет это детские и юношеские спортивные школы, потом идет высшее училище физической культуры, и к нам уже в школу приходят люди уровня сборной команды Украины. Сейчас в школе 7 видов спорта приоритетных, 100 человек учащихся, из них 38 человек члены сборной команды Украины. То есть на Олимпийских играх в Лондоне участвовало 13 учащихся нашей школы. В этом году на всеевропейских играх участвовало 4 наших спортсмена. Большое достижение велоспорт, Андрей Гривко, серебряная медаль. Вот. Этот год является решающим по завоеванию лицензии на Олимпийские игры. Сейчас самое горячее время. Прошли уже основные чемпионаты Европы, чемпионаты Украины, отбираются команды, формируются для завоевания лицензий на участие в Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро. Яку допомогу в цьому питанні, вихованні майбутніх чемпіонів, вам надає міська рада? Це, напевно, вже питання до Миколи Леонідовича. Розкажіть про стан фінансування спортивної галузі в Миколаєві. Ну, з міського бюджету фінансується 13 спортивних шкіл, школа вищої спортивної майстерності, комунальна установа «Центральний міський стадіон», дитячо-юнацький спортивно-здоровчий комплекс, стадіон «Юність». І щорічно з міського бюджету виділяється фінансова підтримка ФОК інвалідів «Вікторія». На 2015 рік затверджено на утримання цих закладів затверджено суму 33 мільйони 881 тисяча гривень. Це для спортивних шкіл. Ну, в основному 84% цих коштів йде на зарплату і нарахування, а остальні йдуть там на спортивну масову роботу, придбання товарів, спортивної форми, інвентарю. В цьому
році депутатський корпус, депутати, кошти, які дані для виконання своїх повноважень, для спортивних шкіл, дали 659 тисяч. Це на придбання спортивного інвентарю, форми і участі в змаганнях. Ну, як це вашими розрахунками цієї суми 33 мільйони гривень, ну, хай буде 34, це достатньо чи це, в принципі, хотілося б більшого? Як ви думаєте? 100% закривається комунальні послуги і заробітна плата з нарахуванням, а цих коштів хотілося б більше. Ну, спасибі депутатам і міському голові Гранатуру Юрію Саєвичу, які допомагають спорту, ну, так виділяють коштів, яких, ну, правда, недостатньо. Як було більше, завжди коштів не достатньо, тому що зараз обладнання, друге, все таке дороге, що коштів треба дуже багато. Зрозуміло. Віктор Миколаївич, розкажіть, будь ласка, з якими труднощами ви, як керівник спортивної школи, зустрічаєтесь у своїй діяльності? Що гальмує процес, який би хотілося, як покращити, наприклад? Як ну, ви бачите, як сказав Миколай Леонідович, як ми всі знаємо, перше – це кошти. Кошти, кошти і кошти. Потому что все очень дорогое. Велосипеды за облачные цены, лодки за облачные, весла. За... Просто даже выговорить эту сумму страшно. Страшно ее выговорить. Но все равно, несмотря на это, мы идем и к депутатам. Депутаты помогают. Большую благодарность хочу поблагодарить депутата горсовета Блащука, который полностью на себе держит такой дорогой вид спорта, как стендовая стрельба. Финансирует деньги, помощь в этом году дал Баев депутат, депутат городского совета Дятлов Сергей, Гольтер, Полянцев. Это наши спонсоры, которые за две каденции мы купили больше 5 лодок академических. Каждая лодка стоила еще по тем временам, стоила 15-16 тысяч евро. Это как хороший дорогой автомобиль, ну, хорошего среднего класса, вот такая, не считая весел, потому что одно весло стоит 1000 евро сегодня, да. Дорогое задоволение. Дорогое задоволение. Что-то дает Министерство спорта, что-то это. Область сейчас тоже выделяет деньги на закупку под Олимпийские игры, под это, город. С протянутой рукой к Леонидовичу, он уже меня не пускает, говорит, иди уже, все тебе дал, говорит, ну еще надо немножко. Еще немножко, и вот этого немножко все время нам не хватает. Делаем ремонты, покупаем тренажеры. Вот сейчас заканчиваем на базе, большой кровью дался нам, заканчиваем ремонт спортивного зала, тренажерного, с утеплением, с перекрытием. Из мирского бюджета выделено 5 тысяч гривен. И потому как ремонт затягивался, эта инфляция уже съедает, уже этой проектной стоимости уже не хватает. Еще 150 тысяч, идем просим дальше, чтобы закончить эту работу. Потому что дорожает, инфляция идет каждый день, материалы дорожают, все дорожает. В бюджете закладывание одни кошти. Закладывание одни кошти, цены 2014 року, цены 2015 року. Все, новий проєкт, нове це. Дійсно, як ми бачимо, дуже багато в нашому житті. Експертиза і пішло-поїхало. Поки от це все робиться кожен день, ціни опять кожен день ростуть. Ну, головне, щоб спортсмени, які дійсно займаються, вони не втратили в своєму тренувальному процесі. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з Миколаївським футбольним клубом? Та я хотів би ще вернутися до ремонту спортивних споруд, що з міського бюджету так, виділено 10 мільйонів 565 тисяч на реконструкцію і капітальні ремонти. Там на центральний міський стадіон, де продовжується реконструкція з 2006 року, розпочалася. В цьому році 3 мільйони 65 тисяч на трансформатор на підстанції, тому що що світло зробили, що гле освітлення, а треба до них підключитися. Там от 460 тисяч на реконструкцію спортзалу, 203 дали. Там 390 тисяч закінчують на спортивні школи 4, це Надія, теж дах закінчують робити. От школа вищої спортивної майстерності 505 тисяч, і що з бюджету додатково дали 150 тисяч, які були недостатньо. До речі, я можу запитати в цьому питанні, як зараз відбувається ремонт на центральному стадіоні міста Миколаєва? Що там відбувається зараз? Центральний стадіон зараз додатково додали, було не хватало коштів, додатково дали кошти, зараз буде УКС міськвиконкому проводити тендер на виконання робіт. В цьому році виконується 50 років стадіону,
коли його було відкрито. 26 вересня буде там святкуватись такий невеликий праздник по 50-річчю відкриття стадіону. Зрозуміло. Давайте тоді повернемось до мого питання. Ситуація з футбольним клубом «Миколаїв». Як муніципалітет допомагає команді і в чому це виражається? На рішення міської ради прийнято установ, то заключено з муніципальним клубом договір позички, який надає безкоштовно користування центральним міським стадіоном. Тож управління виділяється кошти на спортивно-масові заходи, які управління закриває, які згідно законодавства можемо вирішити їм підготовку і участь в змаганнях. Тобто виїзди на змагання і навчально-тренувальні збори по підготовці до ігор чемпіонату України серед команд першої ліги. Дуже багато часто така дискусія я бачу в інтернеті, в місцевих новинах, що кажуть, що от утримування такого от футбольного клубу в Миколаєві – це дуже дороге задоволення, і воно дійсно одними силами міської влади, міського бюджету, якби не потягнути це все діло. Чи є, як ви гадаєте, люди, які бажають підтримати матеріально цю справу? І міський голова, і депутати, і шукають спонсора для утримання команди, тому що то ж заробітна плата, там форми, стартові внески, друге, із бюджету ці кошти не, хоч будуть кошти, міська рада не має права їх профінансувати. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з спортивним комплексом в парку «Перемога»? Що там робиться, що там повинно бути? «Перемога» – то державна власність, будувала за державні кошти, тільки корпус, спортивний зал із технічним корпусом для школи фехтування. У 2014 році міська рада виділила 5 мільйонів 75 тисяч. У цьому році нам, згідно листа, нас міську раду попросили додатково дати 615 тисяч і 6 мільйонів 150 тисяч до виділити з державного бюджету для закінчення будівництва спортивного залу фехтування. Це те, що повинно бути там? Те, що повинно бути. А стадіон і другий – то державна власність, то міська рада. Туди не має права вкладувати кошти. Скажіть, будь ласка, яка доля зараз спортивних товариств «Динамо» і «Спартак», які раніше фінансувалися за кошти фонду соціального страхування? Ну, спортивні школи, з 1 січня не фінансували їх, тренери не отримали зарплату, але дітей тренували. Міська рада взяла на себе 5 спортивних шкіл, 2 школи. ФСО «Спартак», «Динамівську школу» і 2 школи спортивного товариства «Україна». З міського бюджету на фінансову підтримку для цих школ, щоб школи не закрились, діти змогли займатися своїми видами спорту, 1 мільйон 740 тисяч гривень. Це до кінця поточного року. А потім далі питання буде розглядатися, як будуть далі фінансуватися в 2016 році ці школи. А так ж їх міська рада не так не кинула ніяк, а взяли, виділили кошти, і вони будуть продовжувати діти займатися в школах. От ми сьогодні говорили про проблеми футбольного клубу, так? Але я знаю, що у Миколаєві дуже сильна школа саме греблі. Ви в минулому знаний спортсмен, і ви дійсно зараз виховуєте молоде покоління, яке йде на зміну. Розкажіть, будь ласка, саме оцей напрямок. Наше місто оточене водою фактично з 3 сторін, тому було б логічно дійсно цей напрямок розвивати. От як зараз робота йде саме в цьому напрямку? Академічне веслування. Про човни ми вже чули. Як взагалі ви знаходите людей, як вони приходять до вас? І як ведеться робота? Хто з ними займається? Назвіть кращих. Академічна гребля на байдарках і каное – це фірмінні види спорту міста Корабєлов, кораблі, лодки. Дійсно. Начиналося це все на Нижнім Бамі, був грібний клуб «Молодость». В 76-м году было совместно принято решение о создании школы высшего спортивного мастерства. И на базе вот этой школы «Молодежка» была создана школа высшего спортивного мастерства. Потом было большое судоходство здесь, завод, это, и тяжело было грести на буги. И нам предложили построили нам в 79-м году под Олимпиаду 80 грибную базу на реке Ингул, на ракетном роще. Это 2,2 гектара земли, это громадные эллинги, 2 спортивных зала, свое общежитие, свое, где наши спортсмены проживают и тренируются.
повышают свое спортивное мастерство. Вот. Большой коллектив тренеров, очень опытные тренера. Все, практически все в академической гребле, все тренера заслуженные тренеры Украины. Опытные, с большим стажем, с большим опытом, работают со сборными командами Украины. В этом году наши представители были. Юношеский чемпионат Европы, взрослый чемпионат Европы, чемпионат мира 23 года, универсиада. Вот. Медали были на молодежной Европе, серебряная медаль Антон Бондаренко на универсиаде. Вот. Сейчас основной этап подготовки к чемпионату мира, где будут лицензии, где 4 наших спортсмена. Это Белоущенко Сергей, Хлязников Антон, Буряк Лена, Бондаренко Антон, которые в составе сборной. Мы надеемся, что будут какие-то результаты. Будут, это уже спортсмены опытные, которые уже, для некоторых это будет вторая Олимпиада, для некоторых уже и третья. Вот. Скільки в середньому в день спортсмени проводять на воді, якщо це не секрет тренування? Ну, не секрет, понимаете. Ми часто говоримо, от, що по совєтським меркам, скільки робочий у станка стоїть? 7 часов. 7 часов в день вони тренуються. Это общая физическая подготовка, это гребля, это бег, это все, это все. Сейчас появились хорошие тренажеры американские, которые полностью адаптированы к гребле, концепт 2 называется. На этих тренажерах проводятся даже чемпионаты мира, Европы. Вот. Постоянно в Николаеве, это наш фирменный, где мы проводим фирменный чемпионат Украины именно по этим тренажерам в феврале месяце. И в этом году, ну, на следующий проходил в этом году, и уже больше 10 лет проводится. И сейчас вот тоже сказать о коштах, выделили нам кошты, мы купили еще 2 этих концепта с новыми цветными мониторами. Там с мисского бюджета. Да, 2 тренажера 80 тысяч, по 40 тысяч каждый. Це великий капітал вкладений, да. Дійсно. Для примера скажу, купили олімпійську штангу 9 тисяч гривень. Так, спорт мені дороге задоволення. І Олена Буряк в цьому виді спортивного тренажера, чемпіонка світу, рекордсменка. Дійсно, нашим глядачам треба знати, що ці люди працюють серед нас, і ми дійсно на вулицях міста можемо їх побачити. Скажіть, і ще маленьке таке скажу, от починаю з 80-го року, где был у нас первый олимпиец, первая медаль. На всех олимпиадах, на всех до одной есть представители академической гребли. Дуже добре. На всех. Це наш топовий, напевно. Даже спорт. Бывало такое, доходило до десятка учасників. Да. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, я розумію, що спортсмени, наприклад, які, у яких спорт, ну, на моє розуміння, такий більш компактний, то їм, напевне, не так складно кудись виїхати на змагання. Але ж змагання з веслування, байдарка, кано, це ж ви повинні свої човни з собою вести, Веземо човни. Придбали нам ще, пам'ятають Володимира Дмитровича Чайку. За його ініціативу був куплений спеціальний автомобіль. Спеціальний трейлер для перевозки човнів. Трейлер має длину 12 метрів, важить до 3 тонн, коли нагружається туди човнів, 5 ярусів. І коли кожен човен 10-15 тисяч євро, то такий золотий такий фургончик. Дійсно. У мене зараз питання такого більш загального характеру. То як ви вважаєте, чи достатньо от саме Миколаїв, місто, яке має фактично півмільйонне населення, чи достатньо в місті от спортивних закладів? Чи всі охоплені? Чи, можливо, у вас є якісь перспективні плани щодо того, що можна було б щось збільшити? Чи не планується в місті, наприклад, закривати якісь там спортшколи у зв'язку з цими останніми там бюджетними перипетіями? Що ви скажете? Ні, спортивні школи не закривають. Наоборот, навпаки, ще і депутати підтримують, міський голова, спортивні школи, спортивні товариств, які осталось від спенсування, щоб їх взяти до міста Миколаєва, вони будуть фінансуватися з міського бюджету. Тому мови не йдеться, навіть щоб закрити якусь школу. Заняття в школах спортивного профілю, воно для городян безкоштовне? В спортивних школах комунальної власниці 13 спортивних школ, всі заняття діти безкоштовно проводяться. Там тільки є, де такі платні групи дітей набирають, які не входять до комплектації школи. Ну, це такі види, там 2-3 види спорту. А то всі більш коштовно займаються. Хочу на цьому і поставити що питання, щоб
люди і мешканці міста знали, що в комунальних школах міста всі заняття проходять безкоштовно. Скажіть, будь ласка, ви вже торкалися цього питання, як міська влада саме дійсно відзначає кращих спортсменів, в якому вигляді ця допомога є? Ну, то виділяються тиші кошти на спортивно-масові заходи, на 15 рік затверджена сума на учебно-спортивну роботу для спортивних шкіл десь 700 тисяч гривень. Це спортсмени їздять на змагання, друге, згідно з бюджетного кодексу, куди має право школа поїхати чи управління фінансувати цю поїздку. У мене таке питання. Дивіться, якщо наші глядачі побачать і... А ще хотів сказати, що для щорічно в грудні місяці засідає експертна рада, всі спортсмени, хто є результати, які підходять до положення про стипендії міського голови і міської ради, одержують 20 спортсменів кращих, відбирають, отримують щомісячну стипендію 1000 гривень на даний час. Ну, там буде вона збільшуватись. А на даний час 20 спортсменів отримують щомісячну стипендію. Отаке дещо дискусійне питання, запропоную вам трохи подискутувати. От професійний спорт і масовий спорт, що найбільше було б дійсно більш корисніше для середнього нашого глядача, для середнього городянина? От, наприклад, я вже зрозумів, так, професійний спорт – це високі результати, це робота на результат, це представлення честі нашого міста, країни на міжнародному рівні. Зрештою, наш гімн, наш прапор буде видно на всіх телеекранах країни, але це задоволення не з дешевих і дійсно, напевне, не кожен здатен фізично розвинути ту силу. Але, напевне, якщо зробити спорт, наприклад, в моєму розумінні, ну не професійним, але масовим, виділити на це кошти, щоб люди не досягали, наприклад, якихось там суперрекордів, але підтримували своє здоров'я. От в мене така думка. Спорт вищих досягнень починається з масового спорту. От, оце цей дітей момент. Набирають, що в нас 9 тисяч юнаків, дівчат займаються тільки в спортивних школах. І проходять етапи, і остаються... які показують найвищі досягнення, що які підходять навіть по своєму. Це фактично база для того, щоб кращі з кращих йшли без, далі. Без масовості нет мастерства. Да. Добре, от в мене, напевне, буде вже останнє запитання. От якщо глядач подивиться нашу програму і поставить собі таке питання, скаже, от у мене дитина, напевне, хотілося б займатися спортом. Як можна визначити батьку, матері, що його дитина схильна до якогось виду спорту? От як їм побачити цей момент, щоб вчасно віддати дитину і, зрештою, в якому віці краще віддавати дитину в спортивну секцію, на дзюдо, на баскетбол, на футбол? От як це зробити, щоб не помилитися батькам? У спортивні школи і спортивні види спорту є програми, з якого віку можуть приймати в секції там художня гімнастика там з 5 років, там бокс з 10 років, там плавання раніше. В школу приходять тренери, бачать талантливі дитина, чи ні, можуть теж на другий вид спорту йому запропонувати. А тепер запитання до вас, як фахівця саме по прямій роботі з підростаючим поколінням, спортсменами. От кажуть, що професійний спорт, він дуже виснажливий для організму і дуже він, якщо необережно до цього ставитись, він може навіть зашкодити. От як ви скажете, це зрештою і м'язи, і серцева діяльність, і зв'язки. От як ви думаєте, це дійсно твердження чи спорт в будь-якому випадку це здоров'я? Ви розумієте, серед людей, які не займаються великим спортом, больних і болезней гораздо більше, ніж у професіональних спортсменів. У професіональних спортсменів є свої професіональні є заболівання, да, є. Є травми, травматизм. Це естественний травматизм, тому що дуже великі нагрузки йдуть. Вот. А сказати, що от він займався спортом, там, потім він боліє, не боліє. Люди не займаються, боліють більше, я вважаю. В основному спортсмени, посмотрите, всі здорові, красиві люди. Чи всі улыбаються. А якщо люди улыбаються, значить... Я думаю, на цій позитивній ноті ми, напевно, і поставимо крапку в нашій сьогоднішній бесіді. Шановні глядачі, ви дивилися програму «Гаряча лінія». З вами був журналіст
Олександр Молодцов. Ми говорили про спорт та фізичну культуру, а також про виховання і наше талановите молоде покоління. Разом зі мною були гості, начальник управління з питань фізкультури і спорту Миколаївської міської ради Микола Роздобудько та директор школи вищої спортивної майстерності Віктор Димов. Дякую вам за фахові коментарі, шановні глядачі. Я прощаюся з вами, але ненадовго. До зустрічі в ефірі.